Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 25 листопада. У студії працює Олександра Балох. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Страшний геноцид. На Закарпатті вшанували жертв Голодомору. Ухвалені рішення у Виноградові, відбулася сесія районної ради. Чи сяє Мукачево? Журналістам студіо перевірили, наскільки освітлене місто номер один. Осінній призов. Як впоралися із планом військові комісаріати. Новинка в Мукачеві. У місті нещодавно відкрили перший рекреаційний пункт. Одна із найстрашніших сторінок історії нашої держави – Голодомор. Саме цього дня, 25 листопада, в Україні та світі поминають жертв жахливого геноциду, унаслідок якого померло майже 4 мільйони українців. І це ще не остаточні дані. Вшанували загиблих під час Голодомору українців і в Ужгороді. Далі – пряма мова та без коментарів. Це був геноцид комуністичної партії і більшовицької держави проти українського народу. Безліч українців, замучені голодом, це свідоме винищення національних традицій, моральних та духовних цінностей. Я не маю сили говорити, тому що в нас погинули. Бо я сама з Західної України, якби всі на Заході. Слава Богу, нас обминуло, якби, але ми всі українці повинні пам'ятати свій народ і своїх предків. Вшанувати тих людей, котрі загинули мученицькою смертю. Стараюся так. Запалю ввечері вдома свічку на вікні, тому що то є велика трагедія нашого народу, про яку ми не повинні забувати, і люди повинні про це пам'ятати. Мені здається, що така гірка доля спіткала кожну українську родину. І тому не можу навіть сказати, що відзначаємо. Скоріше за все, кажу, пам'ятаємо. Перемогу здобила робота Ігоря Гречаника «Свіча пам'яті». Висота скульптурної композиції із бронзи буде складати 5 метрів. Як вона буде виглядати, ви можете побачити на банері. Пам'ятник буде нагадувати нам про велику біду українського народу, Голодомор, а правильніше його геноцид. Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як воно на небесі і на землі. У Мукачеві також молилися за жертв страшного геноциду. Далі пряма мова та без коментарів. Сьогодні Україна у скорботі. Згадуємо жертв голодоморів. У 20 столітті наша батьківщина пережила їх аж три. Наймасштабнішим був голод з 1932 до 1933 року. За підрахунками Інституту демографії, внаслідок нього загинуло близько 4 мільйонів осіб. Прийшов тому, що сочувство соболезнув, тому що я пережив ті роки, попробував тої чаші. Тут у нас у Закарпаттю. У ті роки у нас було добре, бо той буде Чехословакії, у нас проблем не було у ті роки. А у 40-ві, 50-ті роки, коли війна була, був неурожай був. І ніщо було їсти. У нас була сім'я велика, у нас було 10 душ дітей. Та, правда, старші вже були, хто вже на війську був, хто де. Остальні, котрі вдома, та йшла мамка в огород, щоб десь там іще листя нарізати з капустою або з буряка. І зі сльозами йшла, плачучи, ой, чим я вас накормлю. А так хотілося хліба. Мені тоді було скільки? 12 років, 13, тому що я з 31-го року. Із документальних кадрів, також з історії нашої держави, історії нашого українського народу, бачимо, наскільки було важко пережити в ті роки те, що пережили ті люди, які віддали життя своє просто за те, що було примха або воля, зла воля людей, які хотіли знищити народ, знищити людей, дітей, стариків. Майбутнє, яке ніколи не може бути безпечним, доки існують у світі сили, аналогічні до тих,
котрі влаштували жорстокий більшовицький експеримент на нашій землі. Подібний експеримент винищення України російським агресором та його руським міром продовжується і зараз на сході нашої держави в зоні проведення АТО, де чи не щодня л'ється кров українців. Незважаючи на це історичні факти, а перш за все жертви Голодоморів, заклікають нас до вдячності за хліб насущний, який щоденно споживаємо. Дякуємо Богу за те, що маємо хліб і до хліба. Дякуємо, бо маємо доброго, люблячого Небесного Отця, який дбає про наші потреби. Дякуємо, бо вдячність є чеснотою, яка нас звеличує. Історія цієї матерка, вчителька життя, мала би нас чогось навчити, то наукою на сьогоднішній день є те, що Голодомор ще не припинився. Тому що той Голодомор, який був спричинений в тих роках, які ми сьогодні знаменні дати вшановуємо, він був спричинений іззовні, ворогом, який прийшов до нас іззовні. Але на сьогоднішній день продовжується Голодомор, який є всередині. Але найперше, це є Голодомор, де ми гинемо від браку правди. Святе Євангеліє пише так, що диявол – це є батько брехні. І там, де є брехня, то там є рука диявола. У Хусті відбувся мітинг-реквієм, де згадали чорні сторінки історії України та вшанували тих, хто загинув під час голодоморів та тих, хто віддав своє життя на сході країни. Присвячений захід і пам'яті героїв Небесної Сотні. Духовенство традиційно відслужило панахиду за упокій душ загиблих, а також присутні вшанували пам'ять про них хвилиною мовчання. В Іршаві українців, загиблих під час Голодомору, вшанували хвилиною мовчання та покладанням свічок біля нової стели. Як виглядає цей пам'ятник, бачила Алла Легеза. В Іршаві відкрили стелу пам'яті мільйонів українців, які стали жертвами Голодомору, встановили його в центрі міста біля храму. На пам'ятнику викарбовані три періоди Голодомору в Україні. Ми звикли чути про Голодомор, знати про Голодомор 32-33 років, який був наймасовішим і який задіяв українське село, знищив українське село. Насправді голодоморів було три, і вони стосувалися і українського повстанського руху Махновщини 21-23 роки. Це стосувалося і українського селянства, і української інтелігенції. І в повоєнний Голодомор фактично задіяв в південь України. Ідею створити такий пам'ятник в Іршаві виношували протягом року. Робота над виробом тривала близько 6 місяців, каже коваль Андрій Брич. Довго думав, над чим працювати. Вирішив, що дуже доцільно буде зробити пам'ятник, якийсь соціальний проєкт, і щоб то було якось покрити духовність і моральні цінності. Тому вирішив зробити пам'ятник жертвам Голодомору. Монумент – кований виріб, всередині якого висічена форма Христа з жіночою фігурою та силуетом дитини. Ескіз стели, встановленої в центрі Іршави, фактично копія того, що розташований біля стін монастиря на Михайлівській площі в Києві. Як розповідає коваль, для того, аби втілити ідею в життя і не порушувати авторських прав, довелося їздити в столицю за дозволом від авторів одноіменного київського пам'ятника. Ну, залишився з ним. Василь Лукомир дуже зрадів, що ми відразу дав дозвіл. Був задоволений, що ми працюємо щось над таким. Реалізувати створення пам'ятника жертвам Голодомору вдалося завдяки товариству ковалів Іршавщини. Цінність цього всього полягає в тому, що, по-перше, це все робиться безкоштовно, а по-друге, все це робиться тематично, тобто до якоїсь дати, або робиться якийсь такий символ, який дорогий для місця. Сьогодні в Україні відкриваються нові пам'ятники жертвам Голодомору, аби увіковічнити пам'ять безневинних і вкотре пригадати страшну правду, яку довго замовчували. Хороші новини за то. Двоє наших військових, які за попередньою інформацією вважалися загиблими, вийшли із-під ворожих обстрілів і повернулися у свої підрозділи. Про це інформує прес-центр штабу АТО. Раніше там повідомляли, що унаслідок бойового зіткнення на підступах до Кримського, що на Луганському напрямку, загинули 4 бійці Збройних сил України, ще двоє поранені.
Поліція попередила про нову атаку віруса шифрувальника, відомого як Скараб. 24 листопада сфіксували його розповсюдження за допомогою найбільшої спам-ботнет-мережі Некурс. Фахівці із кібербезпеки встановили, що із використанням Некурс було відправлено більше 12,5 мільйонів електронних листів, у яких містилися файли із новою версією Скараб Ransomware. Листи були замасковані під архіви із відскануваними зображеннями. Користувачі електронної пошти отримують, маючи повідомлення, бачили, що до нього начебто були прикріплені файли із зображеннями відсканованих документів. А всередині архів 7-Zip із заархівованим Visual Basic скриптом. Після його спрацювання на комп'ютер користувача завантажується та запускається Excel-файл – вірус Scarab Ransomware. Після успішного шифрування вірус створює та автоматично відкриває текстовий файл з вимогою викупу, а потім розміщує його на робочому столі. Сума викупу у повідомленні не вказується. Проте зловмисники звертають увагу жертви на те, що сума викупу буде збільшуватися із часом, допоки потерпілий не зв'яжеться з авторами Скараб електронною поштою або бітмеседж. Для зменшення ризику зараження техніки вірусом фахівці із кіберполіції рекомендують користувачам ретельно та уважно ставитися до усієї електронної кореспонденції. Не варто відкривати такі додатки, навіть якщо вони надійшли із надійного джерела. Фахівці, які працюють у сфері лісового господарювання, переробки та реалізації виробів із деревини, не погоджуються із прийнятою урядом стратегією реформування лісового господарства на період до 2022 року. Вони наголошують на утаємниченості рішення, невідповідності проекту стратегії, що розроблявся та схвалювався за участі представників громадськості, науковців, лісівників усіх форм власності та профільного держагентства. Така підміна проекту стратегії та презентація зовсім іншого її варіанту – розцінюється фахівцями як повне ігнорування проблематики лісової галузі та створення передумов до приватизації лісових масивів. Це може призвести до монополізації ресурсу та банкрутства деревообробного сектору. Як наслідок, масове скорочення штату працівників лісогосподарських підприємств, втрата кваліфікованих спеціалістів та скорочення робочих місць. Унаслідок таких непродуманих дій місцеві бюджети будуть позбавлені податків та відрахувань, а отже територіальні громади будуть позбавлені фінансування. Із відповідним депутатським зверненням переглянути ухвалену урядом стратегію реформування лісової галузі до 2022 року до прем'єр-міністра звернувся народний депутат України Василь Петьовка. У документі йдеться про необхідність у невідкладному порядку розглянути питання щодо повернення стратегії на доопрацювання профільному міністерству. 15-та сесія Виноградівської районної ради 7-го скликання зібрала кворум депутатів, а це 26 із 36, аби прийняти важливі рішення. Серед них – зміни до районного бюджету, доля КП «Агенція місцевого розвитку Виноградівщини», затвердження кількох програм на розвиток району, заслухали також звіти профільних комісій. На засіданні, яке тривало майже 4 години, були і наші журналісти, тож подробиці у сюжеті. Затвердили порядок денний, а це 11 питань та різне, регламент роботи, заслухали депутатські запити та відповіді, які надійшли на попередні. Так стартувало засідання 15-ї сесії Виноградівської райради. Далі заслухали та затвердили звіти профільних комісій та перейшли до фінансових питань, а саме до змін у районному бюджеті. 440 тисяч гривень з державного бюджету на придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців. 387,8 тисяч – це субвенція з державного бюджету з місцевого на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це в нас у районі нове цього року є інклюзивні класи. Субвенція з обласного бюджету – одна єдина – 302 тисячі гривень на капітальний ремонт ділянки дороги по вулиці Головна у селі Матієво. Одне з найважливіших і довгоочікуваних рішень, яке депутати ухвалили – створення центру надання первинної медичної допомоги. Дискусію викликала доля комунального підприємства «Агенція місцевого розвитку Виноградівщини». Це підприємство, яке створене з метою участі у грантових проєктах. Виграно грантовий проєкт, а саме це будівництво хоспісу, і агенція взяла невластиві на себе функції, а саме будівництво. Да? Хоча основною метою є вигравання грантів. Ну і в процесі цього будівництва, використання грантових коштів, там ми вийшли за межі тих зобов'язань перед європейськими партнерами, які були взяті, і проєкт
польською стороною вважається як неуспішним, і вони мають претензії і фінансові в тому числі до цього проєкту, але сам хоспіс був добудований вже коштами з бюджету району, бюджету області, і все ж таки він зданий в експлуатацію. Наразі агенція залишилася без керівника. У попереднього закінчився термін контракту, а наступного не можуть знайти. Тому сьогодні на розсуд депутатів винесено проект рішення щодо ліквідації комунального підприємства. 2 роки поспіль і фактично нас використовуючи як районних депутатів, ви вибрали свою кандидатуру на директора. Ніякого звіту після того не було. Ми тільки бачили, тримали в руках глянцеві журнали, невідомо, хто це штампував і навіщо, тому що там аргументи взагалі безпідставні. До сьогоднішнього дня ніяких результатів нема. Агенції як такої не існує. Просто повний хаос. Хто за це відповідає? Зараз говорити про цифри, які там гроші були, що є там висновки аудиторської служби державної, не державної, а там незалежної, що це аудит був призначений. Тепер ніхто з посадових осіб районної ради не готовий в повній мірі розказати все про агенцію, бо не знаємо, що там є, як залишив справи попередній керівник. Зараз ми призначили ліквідкомісію, яка зможе ті всі питання вивчити і вже чітко дати відповідь на всі питання. Серед депутатських запитів, які вимагають негайної реакції, це резонансний випадок, коли вчителька Вербовецької школи написала оцінку на лобі учениці та звільнення директора школи у Великих Кум'ятах, яка очолювала заклад з 2000 року. 16-го року мене було звільнено з посади директора. В той час, коли я перебувала в лікарні, я була на стаціонарі. 31.08 мене рішення Виноградівського районного суду було поновлено на посаді, але 9 вересня мене викликали у управління освіти, сфальсифікували акти там якісь і звільнено було мене вдруге. 27 січня Виноградівський районний суд виніс рішення про поновлення мене вже вдруге на посаді директора школи, але управління освіти так і понині не виконало рішення суду. Намагалися з'ясувати, чому так і не поновили пані Надію на роботі. Та очільник райраді переадресував питання управлінню освіти. Аби висвітлити позицію усіх сторін, після засідання сесії відвідали установу та виконуючого обов'язки начальника не застали. Він на лікарняному, а його заступник в Ужгороді у справах. Просили номер телефону, аби отримати коментарі, але... Вибачте, але ми зв'язку керівниками не можемо дати номер телефону. Пишіться нам на камеру. Секретар зауважила, аби ми прийшли у понеділок, але гарантії, що хтось з керівництва буде на роботі, а не на черговій нараді, не дала. Тому спробуємо пролити світло на справу Надії Копчі найближчим часом і розповімо подробиці вже в наступному сюжеті. Освітлення вулиць – один із головних чинників безпечного руху. Певна частина злочинів та ДТП стається саме на неосвітлених ділянках. Чи сяємо, качемо на 100%, як це обіцяв теперішній міський голова, у своїй передвиборчій програмі перевіряв Євгеній Пасічник. Погані дороги та вуличне освітлення – це, напевно, одні з найважливіших проблем для мешканців та гостей Мукачева. Комфортно і безпечно почувати себе у пітьмі навряд чи можна. Якщо центральна частина міста ще більш-менш підсвічена, то цього не можна сказати про інші райони. Депутат Юрій Кравчук задався питанням. У кого не освітлені вулиці? Хочу прогулятися вечірнім Мукачевом. І одразу купа відповідей. Пройдися по набережній від магазину «Черемшина» до центру, то завтра точно в травматології будеш. Тут не тільки світла нема, а й яма на ямі. Ганьба таким депутатам та владі, які бюджетні кошти виділяють на всякі цяцянки. А на благоустрій доріг та освітлення не вистачає. Ви що, з березня 2017 року у місті буде встановлено супер-пупер нове вуличне освітлення. Антивандально-економне саме включається. Так Андрій Вікторович казав рік тому на зустрічі в МДУ. Візьми з собою ратушу в дорогу. За такі гроші вона повинна освітити все місто. Зараз на час нашої зйомки 17-та година в Україні. Багато батьків забирають своїх дітей із садочків. Робити їм це доводиться у суцільній темряві.
Крім цього, й непідсвічені часто пішохідні переходи, що підвищує небезпеку пересування у вечірній та нічний час доби. Варто також пам'ятати, що освітлення вулиць є одним з важливих критеріїв безпеки дорожнього руху. До слова, у своїй передвиборчій програмі теперішній міський голова Андрій Балога обіцяв, що до кінця 2017 року Мукачево буде освітлено на 100% енергозберігаючими ліхтарями. Забезпечити 100% освітлення вулиць Мукачева. Всі лампи будуть замінені на енергозберігаючі. На першому етапі до кінця 2016 року передбачається заміна ліхтарів, а до кінця 2017-го – ще 50%. Чи можна сказати, що обіцянка виконана? Висновок дозвольте залишити за вами. Тим часом адмінбудівлі та пам'ятники у Мукачеві підсвічуються тисячами та мільйонами гривень з бюджету міста. Тут мають працювати і депутати по своїм округам, і активні люди. Мається на увазі, що не треба лінуватися, треба сказати, що у нас в садочку немає світла, треба вкрутити лампочку, треба десь у під'їздах, на прибудинковій території. Все залежить від людей, під лежачий камінь вода не тече. На сторінці Мукачевської міської ради днями була оприлюднена інформація, що в місті завершують розробку проекту з освітлення всіх мікрорайонів міста. Загалом це 14 зон. Та коли вони будуть втілені в життя, наразі невідомо. КПП «Солотвино» відремонтували. Вже із 27 листопада оформлення осіб та транспортних засобів у пункті пропуску відбуватиметься безперервно. Про це інформує прес-служба Мукачевського прикордонного загону. На Закарпатті затримали дві вантажівки, котрими до України намагалися ввести сигарети на 22 мільйони гривень. Під час огляду фури з іноземними номерами правоохоронці виявили понад 3 тисячі коробів тютюнових виробів. Наразі тривають невідкладні слідчі дії для встановлення усіх осіб, причетних до вказаного правопорушення, зокрема працівників контролюючих органів, які могли сприяти зловмисникам, повідомляє прес-група СБУ. Нещодавно СБУ затримала і учасників наркогрупування, яке налагодило збут наркотиків і психотропів на території регіону. Правоохоронці встановили, що організатори збували постійним клієнтам канабіс та метамфетамін в Ужгородському та Перечинському районах. Оперативники задокументували кілька фактів реалізації ділками наркотиків оптовими партіями та в роздріб. Під час реалізації чергової партії товару співробітники спецслужби затримали двох зловмисників. У ході санкціонованих обшуків у помешканнях фігурантів справ виявили і вилучили понад 200 доз метамфетаміну та канабісу, підготованого до продажу. Вартість вилучених наркотиків на чорному ринку може сягати майже 200 тисяч гривень. На посту в Нижніх Воротах під час перевірки Мазди виявили 4 нелегалів. При перевірці документів осіб поліція виявила, що вони знаходяться на території України незаконно. У двох з іноземців термін перебування скінчився, двоє інших взагалі не мали права в'їжджати на територію України. Чоловіки ж пояснили, що їдуть додому. Правопорушників поліція передала працівникам міграційної служби Воловецького району та повідомила відповідне консульство. Наразі триває перевірка, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. В Україні завершується осінній призов на строкову військову службу. Впродовж 2 останніх місяців юнаки віком до 27 років проходили медичну комісію та призивались до лав Збройних сил України та інших силових формувань. Як пройшов осінній призов на Закарпатті та чи впорались військові комісаріати із плановим завданням, далі розкажуть мої колеги. Свій брифінг заступник обласного військового комісаріату розпочав із суспільного резонансу, який стосується оповіщення призовників. Майже у всіх українських ЗМІ була оприлюднена інформація, в якій представники військових комісаріатів та Національної поліції проводили розшуки військовозобов'язаних в розважальних закладах. Зокрема, такі факти мали місце в Києві та на Львівщині. Закарпаття до таких мір, зі слів військового комісаріата, не вдавалося. Однак розшук юнаків, які були призвані для проходження медичної комісії, проводили. Такі дії були спрямовані через масове ухилення військовозобов'язаних. Приходиться проводити заходи розшуку. І ці завдання виконуються спільно із органами Національної поліції. Це, опять же, цим законом визначено, що у разі неявки підлягаючого призову військовий комісаріат, за зверненням військового комісаріату поліція проводить розшук, доставку у військовий комісаріат тих юнаків, які підлягають черговому призову, і вони вже відносяться до категорії як таких, що ухиляються. Із-за цього проводилися такі заходи, як в Києві, які були висловлені у Львові. Заходи розшуку проводяться по всій Україні, в тому числі і в Закарпатській області.
Та незважаючи на значні ухилення від військової служби, Закарпатська область виконала поставлене завдання осіннього призову на 100%, зазначає військовий комісар. Так, впродовж 2 місяців військові комісаріати краю набрали 155 закарпатських юнаків, які в подальшому нестимуть строкову військову службу в лавах Збройних сил України та інших силових формуваннях. Призовщини завершився, він завершиться в кінці листопада. Тобто заходи призову проводяться ще на теперішній час. В тому числі і розшук юнаків, які ухилилися, не з'явилися по виклику військовий комісаріат і відповідно далі на засідання призовних комісій. Але разом з тим військовий комісаріат із Закарпатської області, завдання, яке було визначено відповідним розпорядженням Кабінету міністрів на вимогу указу президента України про проведення осіннього призову, вже призвали і направили до військових частин як Державної служби спеціального транспорту, так до Національної гвардії України, так до військових частин Збройних сил України. Завдання, яке було визначено попереднім розпорядженням, воно виконано на 100%. Нагадав заступник військового комісаріата і про військову службу за контрактом. Зокрема, заробітна плата контрактників, починаючи з нового року, значно збільшиться в окладі. Однак вона буде залежати від проходження служби контрактника. Чи то у своїй військовій частині, чи в зоні АТО. Хотів би зауважити, що з нового року буде значне підвищення грошового забезпечення для тих, хто підпише контракт і буде проходити військову службу за контрактом. На даному етапі грошове забезпечення – це від 7,5 тисяч, а у частинах ВДВ воно складає від 8300. Але хотів би звернути також увагу на те, що це у пунктах постійної дислокації, там, де частина знаходиться постійно і не приймає участі в антитерористичній операції. До кінця осіннього призову військовим комісаріатам краю залишається також виконати додаткове розпорядження Кабміну, а саме призов юнаків до навчального центру Національної академії сухопутних військ у Старичах, яке буде виконано впродовж наступного тижня. Незаконна забудова. До наших журналістів звернулися громадські активісти. Вони скаржаться, в історичній будівлі Ужгорода приватні підприємці намагаються забудувати аварійний вихід і нібито без дозвільних документів. Роботи і справді проводять по вулиці Боженка, однак у міській раді заперечують. Кажуть, все згідно з вказаними нормами. Деталі з'ясовували мої ужгородські колеги, тому далі більше. Звуки будівельної техніки, робота працівників. Спочатку підприємці та жильці, які працюють чи живуть по вулиці Боженка, не звернули увагу на шум. Вийшовши у двір, побачили, що забудовують аварійний вихід. Підприємці кажуть, не розуміють, яким чином забудовник взявся за роботи саме тут. Мало того, що це єдиний аварійний вихід з будівлі, приміщення знаходиться в історичній частині міста. Ця частина саме цієї будівлі – це будівля першої Чехословацької республіки. Вона є історичною. Якщо ви звернете увагу на побудову самої будівлі, це цілий комплекс, який повинен зберегтися в такому виді, який він є. Це також історична частина міста Ужгород. Працівники взялися зносити основну конструкцію будівлі, якій вже понад 100 років, кажуть орендарі, а будують все на газових мережах. Питання зараз стоїть про мережі, які йдуть саме через цей проїзд. Наскільки буде доцільним закласти цей проїзд, наскільки буде доцільно там щось будувати, зважаючи на те, що там проходять важливі мережі, які мають відношення до цілого будинку і на якому зав'язаний весь будинок на опалювальний сезон. На даний момент я не бачу змісту це забудовувати, замуровувати без розробки якогось плану. Не забарилися у справі і активісти. Іде з'ясування, тому що і по законодавству, і по здоровому глузду не можна передати аварійний проїзд, який забезпечує евакуацію людей, інші протипожежні правила, куди проходять газові труби, не можна його ні забудовувати, не передавати ні у власність, ні в оренду. Пояснюють, аварійний проїзд належить громаді, однак якимось чином мерія передала його у комунальну власність і згодом передала в оренду. Причому зареєструвала об'єкт через районного реєстратора. На місце події викликали поліцію. Добрий день. Підприємець жодних документів пред'явити не зміг, а у мерії кажуть, все згідно норм. Адже підприємець змінює вікна і всі документи оформлені. Звичайно, що були пред'явлені всі документи. Всі документи – це значить договір оренди, який є діючий. Також є погодження орендодавця на проведення ремонтних робіт. Там не здійснюється ніяка реконструкція або добудова, там проводяться звичайні ремонтні роботи. Також є кошторисна документація, звичайно, з визначеним переліком цих ремонтних робіт. Вся ця документація
документація була пред'явлена всім бажаючим, хто там був на місці. Це незрозумілі роботи, тому що це в орендованому приміщенні проводиться ремонт, заміна вікна, тобто ніхто не замуровує ніякі проїзди. Там є, напевно, ті, які писали ці звернення, або цю ситуацію роздувають, вони не були навіть на місці, оскільки там є відокремлене приміщення ізольоване, там є двері, вікна, здійснюється їх заміна. У міській раді запевняють, аварійний приїзд ніхто не чіпає, однак орендарів турбує питання арифметики. Адже приміщення, яке ніби буде орендувати новий приватний підприємець, має від сили 25 квадратних метрів. Та в документах, які вдалося отримати, йдеться про 60. На їхню думку, така кількість квадратних метрів написана якраз з допомогою метрів проїзду. Будемо робити запити, будемо звертатися в компетентні органи, будемо виясняти. Молодці громадські активісти, що це помітили з вікна, що почали розбивати будівлю. Наразі питанням займаються правоохоронці. Тим часом на черговому засіданні сесії міської ради приміщення вже увійшло в перелік тих, що підлягають під приватизацію. Перший рекреаційний пункт відкрили на Мукачевщині. Подібні зони відпочинку лісівники облаштовували у різних районах Закарпаття. Дійшла черга й до Мукачівського. Не обійшлося і без нововведень. Йдеться про волейбольний майданчик. Презентували його у рамках програми виїзної колегії лісівників. Як виглядає рекреаційна зона, бачила Ірина Ковальчук. Перший рекреаційний пункт обладнали і на Мукачівщині. Між двома населеними пунктами – Павшином і Нижнім Коробцем. Альтанки, гойдалки, смітники, санвузол, мангал для шашликів – одним словом, все необхідне для комфортного відпочинку. Облаштували лісівники і поки що єдиний у подібних відпочинкових зонах Закарпаття – волейбольний майданчик. Місце обрали не випадково. Тут був сінокос, люди зупинялися і постійно десь тут собі ставали на якийсь відпочинок, щось якесь їли і так далі. Треба було збирати за ними бумаги і так далі. Значить, було прийнято рішення. Люди практично вже будуть бачити, що зайшли і десь окультурно трохи, і будуть і той мусор десь у ті бачки викидати, і будуть мати де відпочити. Дійсно, місце таке популярне для туристів. Бачили, що є для того, і для того створили це місце відпочинку. Є для місце для дітей погратися, є відпочитися і пограти в волейбол. Ініціативу лісгоспів облаштовувати подібні відпочинкові зони підтримують і місцеві чиновники. Щороку ми проводимо прибирання Мукачівського району, всі служби, всі управління, і РДА, і наші структурні підрозділи, всі виходять на толоку. Ми всі прибираємо. Саме цю ділянку та Берегівську трасу ми цього року прибирали з допомогою лісівників. Ми дуже багато тонн сміття або кубометрів вивезли звідси. Дійсно, люди багато сміття викидають. І те, що є такі облаштовані майданчики, це дуже чудово. Рекреаційні зони лісівники облаштовуватимуть і надалі. Адже вважають, це спонукатиме людей не смітити у лісі, зменшить ймовірність виникнення пожеж та забезпечить культуру відпочинку. А це крок до життя по-європейськи. Таким було останнє повідомлення у суботньому випуску. А що ви побачите в інформаційній підсумковій програмі «7 днів» – дізнайтеся далі. Революція Гідності. На Закарпатті вшанували героїв Небесної Сотні. Від 5 тисяч до 40. Які зарплати отримують мукачівські чиновники? На цьому у мене все. Гарних вам вихідних. А ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі в мережі YouTube. На все добре!